Неподалік Маріуполя, на територіях, які контролюють терористи, а саме в районі Широкине, проросійські війська здійснюють передислокацію. Постачання цих підрозділів здійснюється через кордон із сусідньої федерації. А над Сартаною бачили безпілотники. Попри обстріли терористів, наші вояки встигають не лише вдало відбивати атаки, а й допомагати місцевим людям відновлювати зруйноване бойовиками житло. І з першої лінії оборони Південного фронту Світлана Фичун. У селищі Гранітне за 100 метрів від останніх хат уже блокпост українських військових. Від нього за якихось півкілометри починається територія підконтрольна бойовикам. Тут майже відразу відчувається війна. Усюди величезні вирви від реактивних снарядів, зруйновані хати та цехи місцевих підприємств. Снаряди летять із сусіднього селища, де базуються бойовики. Ось сюди стріляли, тут розірвало. Ось воно сюди, і ось смотримо територію. Ось виходить... Там Красний Октябрь, десь оттуда. Більшість своїх позицій військові розташовують під землею. Так безпечніше, та й ховатися від холодів зручніше. Десь ми спимо. Приспосаблюємося. Да все нормально, все хорошо. Їди хватає. Ось побільше теплої одежди, а так нормально. Скільки скажеш, скільки будемо тримуватися. Майже щодня тільки-но в небі з'являється ворожий безпілотник, чекай на атаку. Ось ми стараємося не трогати. Тому що то краток. Навіть попри оголошення режиму припинення вогню, з того боку летять снаряди. Сказали, що в 11:20 прекращення вогню, в час дня, от це от лупили вже з двох позицій. Мінометом і сам. Понятне діло, що я буду відповідати. Вони стріляють в мою сторону, якщо я не відповідаю, вони просто будуть продовжувати стріляти. Тільки я відповідаю, огризнусь. Розбабахує кого-то. Все, тишина на два дні. Тил військових ненадійний. Місцеві жителі проти того, щоб військові стояли саме в їхньому селищі. Бо під обстріл бойовиків потрапляють і цивільні. Ми вже боїмося, кажуть, на цій вулиці з'являтися взагалі. Вони бомбять і бомбять, не знаю, чим воно закінчиться. Військові кажуть, відходити за селища не можна, адже тут стратегічна позиція. Це бар'єрний рубеж, якщо вони за нього перейдуть, далі їх просто негде буде зупинити. А здесь можна спокійно тримати. Військові домовилися з місцевими підприємцями про доставку цегли для ремонту зруйнованих обстрілами будинків. Самі привезли будматеріали селянам. Солдати допомогли українській армії. Ніякої допомоги ні від сільського совету, нічого у нас навіть не обіцяють. Навіть ніхто не приїхав і не пообіцяли навіть нам. От кого допомога більше? Ну, от солдат, Нацгвардії. Поки місце так вони допомагають. Спросили, що треба, дали сухпайки, спасибо їм. Тож поки що у військових, окрім утримувати позицію, з'явилася ще одна місія – допомагати місцевим підготуватися до зими. Світлана Фичун, Сергій Щекочихин, Ігор Камінський, Донеччина, спецкор 2+2.